У них така структура прийняття рішень в державі, що без нього ніякі рішення не приймаються. І ми повинні з вами це чітко усвідомлювати. Всі інституції у них об'єднані одним рішенням. Рішенням президента Російської Федерації. І якщо ми говоримо про конкретне рішення щодо припинення війни, то без нього це рішення не буде. То не обійдеться без зустрічі з президентом Російської Федерації. А після того, що вони наробили, а вже ж ви розумієте, великих бажань щодо цих зустрічей точно немає. І великих бажань зустрічатися з посередниками їх немає і не має бути, і не буде. Тому я, в принципі, не сприймаю будь-яку зустріч з будь-ким з Російської Федерації, окрім президента Російської Федерації. І якщо тільки в тому випадку, якщо питання на столі буде одне – припинення війни.